собачку ми забрали, виходить, з Херсона, нам її вивезли з заброшеного здання, з її і двох щенків. Ну, щенки взагалі геть дикі, вони позабивалися на холодбам. Собачці з Херсонщини дали кличку «Мамочка», адже її евакуювали з підтоплених територій разом з двома цуценятами. Загалом з Херсону олександрійські активісти з організації «Зоодопомога» привезли 10 тварин. Щенки були хворі, у них був пероплазмоз, у собаки то це кліщ, та у собаки також вона вся була в кліщах, та плюс у неї всі по тілу багато ран було. Ми відмивали від неї мазуту, у неї шерсть була вся в мазуті. На перетримці у волонтерів перебувають і тварини з Бахмута та Торецька. До нас приїхали 6 котів іменно зі сходу. До Знам'янки поїхало 24 кота і вже деякі кошки почали народжувати у нас в машині, поки ми доїхали. То вже поїхало більше до Знам'янки. Найближчими днями волонтери очікують нове поповнення зі сходу. Проте клопоту вистачає і з місцевими тваринами. Щодня доводиться рятувати життя. Радіють, коли їм це вдається. Оце сілки. Ми витягували з неї шиї. Це вже зажило. Вона навіть не дихала почти. Вона так починала гавкати, зразу до землі прижималася і харчала. А цю рижу дівчинку довелося рятувати з пастки. Собака кілька днів бігала з пластиковою банкою на голові. Вона, виходить, лягла за деревом, і добре, що, знаєте, з одного сторони, що вона була в цій банці, і вона не чула, що ми до неї підходимо. Ми її ото і накрили, і потім на плечах вже в мішок, і на плечах вже несли назад. Так що привезли вже сюди, і собака дуже агресивна, дуже прям. Вона дуже дика, вона і людей, напевно, не бачила так близько біля себе. І, ну, зараз відкормлюємо, будемо стерилізувати, і будемо завойовувати її довіру до нас. Поповнюється зоородина щодня. Зараз в ній близько сотні тварин, розміщених у трьох локаціях. Тут на перетримці хворі, а також кішки та собаки після стерилізації. Доглядають за ними лише дві волонтерки – Леся та Альона. За роки опіки над чотирилапими вони вже мають певний досвід з вилову тварин та догляду за ними. І діляться своїми лайфхаками. На шию надівається петля, яка задержує її, щоб не ошейник. Під передні лапи продівається тісьма, зверху виходить як ручка, і ви направляєте собаку, куди вам треба йти, куди вам її вести. Це як шлія, але тільки це не покупна, а на бистру руку. Волонтерам дуже потрібна допомога у вигляді робочих рук для догляду за тваринами та облаштування вольєрів. Також завжди актуальна потреба в антибактеріальних і антипаразитальних препаратах, вакцині, пелюшках, кормах. Контактний телефон зоодопомоги та номер картки ви бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.